Поліоміеліт – високозаразне вірусне захворювання, що може викликати невиліковний параліч і призвести до смерті. Хворобу викликають поліовіруси, що потрапляють до організму зазвичай через немиті руки та іноді через брудну воду. Вражаючи нервову систему людини, поліовірус може призвести до незворотних рухових розладів та навіть смерті людини протягом кількох годин. В абсолютній більшості випадків носіїв поліоміеліту, які поширюють його, неможливо виявити вчасно через відсутність взагалі будь-яких ознак хвороби. Є три штами вірусу поліоміеліту. Вони всі є досить патогенними і в будь-якому випадку кожен штам поліовірусу викликає параліч і викликає клініку поліоміеліту. Перше, що потрібно, на що потрібно звернути батькам, що на початку захворювання немає якоїсь специфічної картини. Тобто ваша дитина може мати ознаки банального ГРВІ. Наразі на Закарпатті триває процес активної імунізації населення від поліоміеліту. Перед початком навчального року вакцинація набрала більших обертів. Зараз з'явився досить такий великий попит на щеплення дітей перед школою, і ми вже відчуваємо в деяких амбулаторіях брак вакцини ОПВ оральної поліоміелітної. Відповідно, ми вже зараз очікуємо на нові поставки, і Міністерство охорони здоров'я України обіцяло сприяти, і відповідно, оскільки логістика в наш регіон не постраждала, то ми вже в вересні очікуємо поставки. Ну і відповідно, наша забезпеченість і те, як батьки активно вакцинуються, відображається в наших показниках охоплення. Тобто, якщо ми говоримо, що діти до року, котрі отримали три дози, їх є 46%. Це за підсумками 7 місяців. Це малувато, бо їх би мало бути, ну, хоча б вже відсотків 60. Робити дитині щеплення слід згідно календаря щеплень. Є календар, за яким визначено, в якому віці повинні діти отримувати щеплення. Це в 2 місяці, в 4, в 6. Це первинний вакцинальний комплекс, тобто три дози поліоміелітної вакцини формують базовий імунітет. Потім, як і будь-яка вакцинація, як і будь-яке формування імунітету, потребує додаткових підтримуючих і посилюючих доз. Варто нагадати, що батькам потрібно дбати про малечу, адже саме від них залежить здоров'я власних дітей. Поліовірус – це хвороба, що матиме наслідки для дітей впродовж всього життя. Тому будьте свідомими та вакцинуйтеся.